Олег Ляшко, Радикальна партія. Погоджуюся із своїм шановним колегою, колишнім губернатором Чернігівщини і Сумщини Лавриком Миколою Івановичем. Да, шановний Микола Іванович, люди в нас мудрі, тільки бідні. Вони хочуть розпорядитися своєю землею, тільки сьогодні вони не мають можливості цього зробити з однієї причини. У них заберуть цю землю за копійки, і та земля, яка б мала годувати їхніх дітей, онуків і правнуків, буде годувати латифундистів і буде годувати представників влади, буде годувати будь-яких інший народ, тільки не наш. Тому для того, щоб наші люди були мудрі, їм ще треба дати гроші, щоб та земля коштувала гроші. Тому ми зареєстрували, і я звертаюся і до колеги Березюка, фракція якого не підписалася під змінами до Конституції, і до своєї шановної колеги Юлії Володимирівни Тимошенко. Давайте разом об'єднаємо зусилля і приймемо зміни до Конституції. 180 народних депутатів вже підтримали нашу ініціативу і запишемо в статті 41 Конституції, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство, щоб фермер, український селянин, був господарем на нашій землі. Не латифундисти, представники яких отут скакають, не транснаціональні корпорації, для яких головне технічні культури і заробіток, а фермер, який подбає про корівку, про соціальну сферу, про робочі місця, та людина, яка живе і обробляє цю землю, а не керуватиме десь із закордонних столиць. І тому ми пропонуємо, мораторій ми підтримуємо, але ми вимагаємо якнайшвидшого розгляду змін до Конституції, щоб навічно українську землю закріпити за українськими селянами, щоб вони були не тільки мудрі, а багаті, достойні, з роботою, зарплатою, з коровою і з майбутнім.